Пісні, танці та рекорди. Чернівці святкують свій день народження 611 років з моменту першої згадки про місто. Вже традиційно ярмаркували на всіх вулицях і площах. Зі святкувань повернулася і Ольга Паламарюк. За традицією, свято розпочинається у півдні біля ратуші. Театрали влаштовують виставу на сходах міської ради. Музиканти презентують свої композиції. Святкові заходи не лише біля ратуші. Вулиці та площі сьогодні нагадують великий ярмарок. Ось цей провулок перетворився на містечко вікінгів. Тут усе нагадує про епоху середньовіччя. Наша основний такий сюрприз, це є новинка, це є корабель вікінгів. Є у нас фотозона, звичайно, там, де можна приміряти на обладунки, подивитися, в чому ходили колись вікінги. А ця площа більше схожа на майстерню ковалів. Тут умільці на очах у гостей виготовляють свої шедеври. І вже традиційно презентують подарунок місту. Цьогоріч це велетенська фоторамка. Над нею працювали 5 ковалів протягом 2 тижнів. Вага конструкції – понад 600 кілограмів. Концепція в чому? Полягає, ти виступаєш в ролі себе. Тут завжди зображають, що я серце там і люблю місто. Тут ти вже безпосередньо ти любиш те місто, в якому ти живеш. Розваги у Чернівцях на будь-який смак. Виставки, майстер-класи, лекції. Для гурманів влаштовують частування, на автолюбителів чекають презентації номарок. Меломанів запрошують на концерти. У нас приїхали і ковалі, і в нас можна купити вироби хедмейд, і в нас є кондитерські вироби, ну, тобто все, що, і вишиванки, я не знаю, ну, все-все, що ми звикли отримувати на День міста, можна вийти Чернівцями, пройтися і все купити. Головне мати гарний настрій. Я приїхала з румунського міста Ботошани спеціально на свято. Надзвичайно вражена масштабами святкування, мені в Чернівцях дуже подобається. Та не святкуваннями єдиними. Цьогоріч поблизу облдержадміністрації волонтери плетуть гігантську маскувальну сітку. Запросили до участі 2 десятки команд. Тут якби своє свято, тут своя обстановочка така. Тут весело, в принципі, і ми вирішили допомогти. Від школярів до пенсіонерів сітку плетуть усі, зазіхнули на рекорд. Планують зробити полотно площею 4 тисячі квадратних метрів. Його передадуть військовим на схід. Треба якусь корисну роботу зробити, не лише відпочиваючи. І тому цей відпочинок разом поєднаний з тим, що треба принести користь військовим. Святкові заходи триватимуть у місті й завтра. Завершить День міста грандіозним концертом. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.